Перший поєдинок турніру зіграли тернополяни з командою зі Зборова 2003 року народження. Перемогли господарі змагань з рахунком 55-36. Тернополяни грали у чорній формі. Рахунок не є досить великий, просто я дав можливість пограти всім дітям. Є ж діти, які краще трешки дають, є, які пізніше розвиваються. Дав можливість всім спробувати, щоб вони відчули азарт змагань, відчули цей страх, який потрібен. Ну і всі попробували, хто що зміг, хто і показав. Наша ця гра була не суто запрямована на наші або на виграш. Ми накатували нашу заміну, наших хлопців, які сидять. Ми їх накатували, наша ціль не була виграти. Ми просто хотіли їх накатати. Нічого, гра вдалася нормально, ми розраховували на це, то що ми виграємо. Правда, ми думали, що ми виграємо з більшим рахунком. Тренер команди Зборова Михайло Наконечний прокоментував гру своїх підопічних так. Я задоволений своїми хлопцями, що вони відіграли цю гру сьогодні. Я ж кажу, що я з такими грандами, як Тернопіль, не можу боротися. У нас одна школа, я однією школою, в якій навчається 500 дітей. В Тернополі одна школа має 1200 дітей. Відповідно, хлопці сильніші, вищі, технічніші. Триватиме турнір 3 дні. Завтра, як повідомив співорганізатор змагань Юрій Качмар, передбачено 8 поєдинків. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.